штуки в Excel есть очень полезные, которыми пользовался я в своей работе, которые очень сильно облегчили мне жизнь. И которые могут очень сильно облегчить жизнь вам. Да, там, в размере сокращения времени производства любой задачи там, на 20-30%. Ну и плюс поговорим о том, как вот эти вот навыки технические, да, работы в Excel можно переложить на какую-то вот такую расчетную штуку и сделать небольшую финансовую модель своего стартапа, и, потому что ее все смотрят, да, там, и все инвесторы спрашивают, а что же у вас там по деньгам, да, как бы, надо показать какой-то расчет, и обычно, когда, ну, инвесторы — это люди о цифрах, да, чаще всего, чем нормальный инвестор, и он привык смотреть на разного рода расчеты, и он видел очень красивые расчеты, скорее всего, да, и когда вы ему показываете какую-то кашу там, в расчетах, то, понятное дело, возникает глубочайшее расстройство и вопросы, а что ж происходит у вас тут в бизнесе. И у него складывается впечатление, что, может быть, у вас все и хорошо, но если там вот все очень непонятно, то у него может даже впечатление, что у вас как бы и в бизнесе все непонятно. Поэтому мы попытаемся вот в 2 часа вложиться и как-то поговорить об этом всем. Я думаю, что кто-то вам должен был в группу сейчас скинуть линку на материалы. Нет. Еще нет, да? Возможно, это прямо сейчас сделает скоро. Ну, хорошо. В любом случае, мы, наверное, начнем. У всех есть Excel. А Google Excel в том или ином виде. Ну, скажем так, во время производства каких-то более-менее серьезных расчетов я бы советовал. Ну, такие базовые правила, да. Я бы советовал пользоваться Excel на английском языке в первую очередь. Не надо юзать Excel на русском. Да, там весь мир пользуется Excel на английском, и только в странах СНГ придумали русскую транслитерацию формул. И зная ее, вы можете помочь себе только. Ну, если у вас есть какая-то проблема, вы можете всегда написать в Google и спросить, да, что же там с этой проблемой происходит. Google вам ответит, если вы будете спрашивать формулу на русском, он ответит на русском. Да, то есть вы покрываете аудиторию, условно говоря, там несколько сот миллионов человек, которые теоретически могут пользоваться Excel на русском и что-то написать там, в эту группу. А если вы пишете запрос на английском и ваши формулы на английском, да, то вы понимаете, что весь остальной мир это делает, и весь остальной мир уже написал на форумах 15 раз ту проблему, которую вы не можете решить. Это Спрэдшит у вас канает или не канает? Ну, не зовсім канает, конечно. Краще Excel, який в... А якщо немає зараз, то... Може, да, ну, просто конспектуйте для себе щось, да, там, ага. Дивіться, просто для себе щось, ви наймаєте якісь поради і... Тобто я, наприклад, я не працюю в Excel в такому в опенсорсному для розрахунків через що, бо там дуже скорочений функціонал, і те, що я звик робити в Excel, я не можу робити. Да? Я дуже довго там працюю, бо я маю використовувати мишку, маю переключатись між. Ну, тобто там незвичний інтерфейс дуже сильно. Я того його не використовую. Я юзую звичайний Excel, там він переважно доступний, да? Немає проблеми з встановити цей Excel. Що він? Да. Тобто, якби. Це ви вже будете робити, як вам зручніше, да? Ну, єдина порада користуватися англійською версією, якщо ви користуєтесь повною версією Excel, бо це набагато зручніше. З точки зору Excel ми поговоримо трошки. Excel це буде така, по суті, для вас вступна частина для того, щоб зрозуміти, як його краще використовувати для того, щоб побудувати цю модель. Тобто ваша мета – побудувати невеличку фінансову модель. Да? Про що ми поговоримо? Ми поговоримо про... Всім видно, чи не дуже? Да. Ми поговоримо про гарячі клавіші, що це таке. Ми поговоримо про конверсію, ну, зачасту нам треба конвертувати інформацію з текстового формату в якийсь числовий формат, як це зробити іноді. Поговоримо трішки про роботу з базами даних, базові поняття, як ними оперувати, як підготувати дані до обробки. Поговоримо про деякі дуже корисні формули, які можна використати для обрахунків, і, можливо, щось ви не знаєте. Да? І поговоримо про те, яким чином експортувати з Excel в якісь робочі документи, і яким чином ще можна Excel використовувати в графічних там, засобах. Да? Це дуже потужний інструмент, справді. Перше, почнемо з таких гарячих клавіш. Якщо ви хочете дійсно. Якщо вам треба робити розрахунки в Excel, і треба щось прораховувати, і треба за цим посидіти пару днів, я вам дуже раджу просто викинути складно
першу годину, в другу годину, в третю годину, да, але коли вам це доведеться робити декілька днів підряд, ви зрозумієте, що ви будете виконувати дуже багато монотонних однакових, які ви робите мишку, які насправді можуть змінити невеличку комбінацію клавіш, да, і за допомогою яких реалізувати ці клавіші. Я це не має змін. Google Excel будь-якої. Перша лінка вам видає всі шоркати, які є в Excel, які можна використовувати для того, щоб швидко в ньому працювати. Хтось не знає, що таке шорткати і яким чином вони теоретично можуть використовуватись в Excel. Ну, всі знають це вже. Тобто другий спосіб, про який ну, мало хто знає, я просто зараз покажу якісь базові шорткати, да, які дуже часто використовуються. Сподіваюся, це. Ага, зараз. У нас система перемикання. Але ми будемо перемикатись, я не знаю, де Василь, чи скину вам лінку, бо ця лінка буде вам необхідна для деяких практичних занять, якщо зараз. Це можна було це робити дуже класно. Тобто, по суті, наприклад, є в нас ну, там, якісь там дані, да, наприклад, прості. Да. Якщо нам треба додати, ну, наприклад, нам треба додати якийсь стовпчик. Да, це, ну. Можете я почати трошки більше, бо ставте в себе завершення для 800 на 600 і нам буде окей. Це найлегший спосіб. Давайте зроблю так. Так видно трошки, так? Да? Тобто, наприклад, якщо нам треба додати стовпчик, наприклад, перед цим рядком. По-перше, нам треба виділити цей стовпчик. Якщо це мишкою, ми будемо робити це отак. Да? І додати стовпчик, ми будемо натискати праву клавішу і будемо додавати. Да? Там, якщо ми це робимо просто нашим шорткатом, ми можемо виділити стовпчик за допомогою комбінації клавіш Ctrl Space. І стовпчик виділяється. Да, якщо ми хочемо виділити лінію, то це Shift Space. Google поки що робити окей. Ну, деякі функції не будуть працювати, це я одразу попереджу. Тобто, як запам'ятати Ctrl Space та Shift Space? Shift довший за Ctrl, тому Shift виділяє лінію. Да. Ctrl коротший, тому виділяє стовпчик. Для того, щоб додати стовпчик дуже швидко, треба натиснути Ctrl Shift Plus. У нас вже є стовпчик. Він буде ліворуч додавати, так? Так, він зазвичай знаходиться, стовпчики додаються ліворуч, а лінії додаються згори. Тобто можна такі стовпчики додавати безмежну кількість. Якщо ви ці стовпчики виділите, то Ctrl-Shift+. Так, якщо ці комбінації, вони є, якщо ви їх погодите. Якщо ви хочете ці стовпчики просто видалити, ви їх виділяєте, так, наприклад, як виділити багато стовпчиків. Да, там. Ви можете виділити, наприклад, затиснути Shift клавішами, вибрати комірки, які позначають стовпчики, які вам треба обрати, да, і натиснути Ctrl Space. І він обере ті стовпчики, які вам треба. Якщо ви хочете їх видалити, ви натискаєте просто Ctrl мінус. Все, їх вже немає. Це вже, наприклад, полегшує та пришвидшує більшість операцій в Excel там, на 50% часу. Таке питання, можна виділити там з шифтом, з контролом декілька стопчиків там через один і потім їх видалити? Чи вони виділяють? Ні, так, можна. Ось я тільки що зробив це. З контролом працює, тобто ми робимо Ctrl Space. У мене, кстати, Ctrl Shift Plus додаєте стопчики. Так і є. Да, так казав. Потім Ctrl виділяємо сюди. Ну, тобто, я працюю з тачпадом ще, да, там, бо це зручно. Да, там, просто Ctrl виділити. Ну, а якщо тачпада немає, якщо це просто клавіатура системного блоку? Ну, без тачпада можна виділити? Зазвичай просто, ви дивіться, для того, щоб вам виділити. Ну ні. Бо якщо для того, щоб вам виділити інший стовпчик, вам треба перейти на нього, а воно зіб'є тоді виділення. Тобто на системному блоці працювати неможливо, бо з мишки тобі виходить. Можливо. Ну просто не дуже рідко. Тобто іноді будуть якісь моменти, які. Для мене дуже рідко трапляються такі операції, де треба виділяти декілька розріджених частин, да, наприклад. Зазвичай вся інформація вона групується і вона виділяється групами. Да, частіше це зручно так зробити. Тобто Excel так розроблений, що в ньому можна повністю працювати без мишки. Абсолютно. Да, тобто
Потім, якщо так само ми можемо додавати лінії, і лінії так само Shift Space Ctrl Minus прибирати. Адам, це дуже корисно. Плюс, якщо. Зараз ми подивимось. Ще генеральна штука, яка дуже корисна в Excel, це клавіша Alt. Якщо ви натиснете на клавішу Alt, ви бачите, що літери підсвічуються. Кожна з функцій підсвічується. Якщо ви не знаєте, наприклад, вам треба виконати якусь монотонну дію виконувати протягом 15 хвилин, ну якісь там дані сортувати, да? І у вас це не працює з точки зору, там, ви не знайшли такого шорткату, ви можете використовувати це за допомогою Alt, і Alt вам покаже, під кожною функцією буде літера. І ці літери можна по черзі натискати, да, там, і будуть відкриватись меню, наприклад, там, Insert – це N. А там далі ви вживаєте, що є підсвітка всіх далі функцій. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви хочете натиснути будь-яку клавішу меню, ви це можете зробити за допомогою клавіатури, але через клавішу Alt. Да, тобто Escape повертає на крок назад. Да, тобто. Ще дуже корисна річ, коли ви, ну, я знаю, що деякі люди користуються автозаповненням, і це така функція, яку багато хто любить, але не всі знають, як її використовувати в іншому плані. Тобто, наприклад, в нас на роботі ніхто автозаповненням як таким не користується. Да? Там, протягування мишками, цього ніхто не робить. Зазвичай, якщо ти хочеш зробити автозаповнення комірок, ти робиш, копіюєш комірку, яка в тебе є, да? Там, і копіюєш комірку. Ну, давайте для прикладу. Ми хочемо, дуже яскравий приклад, ми хочемо пронумерувати, наприклад, ну, у нас є вже номер, да? Ми зараз його просто продублюємо. Наприклад, в нас немає ID, да? Ми хочемо продублювати його. Ось у нас є там клавіша 1, тобто строчка 1. І ми хочемо, щоб це було там C плюс 1. Да. Тобто яким чином зробити так, щоб далі воно протягувалось? Можна зробити мишкою, да, там, таким чином. Але набагато швидше скопіювати оцю формулу, просто Ctrl-C, да, там. Ctrl-C всі користуються. Да, потім за допомогою Ctrl, якщо у вас великий ряд даних, дуже тяжко гортати вниз. А з допомогою контролу просто перейти в найнижче дане, сюди вставити цю формулу. Да, отут ми можемо бачити, що там є формула. З допомогою клавіш там Ctrl-Shift вгору ми виділяємо весь діапазон даних, який тут не заповнений, натискаємо Ctrl-V. Ми бачимо, що наша формула просто протягнулася. Це дуже зручно і корисно. Що нажимаємо в останній раз? Ctrl-V, вставити. Да. А тепер питання, якщо ми вставляємо новий рядок, ця формула буде відпрацьовувати? Доповнили, ні. Якщо ми вставимо новий рядок, ця формула відпрацьовувати не буде. Тобто вона поламається. В деяких випадках Excel пропонує вам зробити автозаповнення і автоматично додати. Але це іноді може спрацювати не гірше, да, тому це й гарно, що вона спрацьовує, бо можна відредагувати деякі речі, да, якби, і придивитися, що воно працює все коректно. В Excel дуже часто ті дії, які пропонує Excel зробити додатково, вони не завжди є коректними з точки зору того, що ви розраховуєте там зробити. Тому зазвичай користуються просто мануально. Ctrl-C, Ctrl-V зручне тим, що воно додає як формулу, так і формат даних, тобто не треба робити додаткове окреме форматування, і дуже зручно цей формат переносити. Ну, так само просто можемо відповідати. Будь-які, наприклад, які ще є дуже корисні швидкі комбінації клавіш. Ми потім ще поговоримо про комбінації клавіш для сортування, для баз даних. Є ще така комбінація клавіш, це там дуже активно можна користуватися комбінацією клавіш. Така спеціальна вставка, я думаю, що багато хто з вас про неї знає, що вона існує в принципі. Але яким чином її, тобто, запускати тут, наприклад, ви хочете якийсь рядок вставити з обробкою, ви можете зробити цю спеціальну вставку з допомогою комбінації клавіш Ctrl-Alt-V. Воно нам запускає таке меню, яке дозволяє зробити дуже багато речей з формулами. Воно дозволяє скопіювати тільки формулу, тільки значення, тільки формат, тільки коментарі, тільки лінку, дозволяє скопіювати та помножити. Це дуже корисно, коли ваші дані, наприклад, не підготовлені. Наприклад, ось ці дані, вони можуть бути
Яким чином дуже часто ви можете стикнутися з такою ситуацією, коли ви починаєте працювати з даними, а ви розумієте, що в них не той формат. Да, воно вам не робить обчислення, бо в цих даних не той формат. Дуже часто, щоб ці дані стали тим форматом, корисно зробити, наприклад, просто помножити всі дані на один. Як це зробити? Можна виділити цю комірку з позначкою 1, виділити всі дані, які, наприклад, ви хочете, щоб вони стали числовими, викликати Ctrl-Alt-V це меню і, наприклад, натиснути Multiply, помножити. Ну, в випадку 1 можна і divide. Да? Тобто, коли ви це зробите, кожне з цих чисел, ну, вважаєте, можна подумати, що нічого не змінилося, але насправді кожне з цих чисел було помножене на 1, і Excel автоматично сприйняв ці дані як числові. І вам не треба вже йти сюди, дивитись, який тут тип даних, як вони відображаються. Excel вже розуміє, що це числові дані. Так само, наприклад, якщо ви хочете, щоб ці дані позначались там, з комами, через Alt можна це зробити, якщо ми натиснемо Alt, Home, да, ми бачимо, там, що є там позначення K – це кома, да, наприклад, ці дані з кома позначаються. Alt Home 0 додає 0, Alt Home 9, наприклад, прибирає 0. Ці всі комбінації клавіш, вони дуже зручні, коли, наприклад, треба дуже швидко відредагувати якісь там показники. Вам ще лінку не скинули, так? Скинули, але немає доступу. Тепер реквест треба дати, тобто. А так, а я зараз відкрию, чекаю. Через Google Drive не йде. Зараз. Це просто мій Google Drive, насправді. Дивіться. Хто знає, як розшарити швидко? Давай я зараз поставлю. Ви для всіх такого не розшарите? Дан натиснути треба не забуло. Да. Не працювало. Дан зараз. Да, зараз. А ну спробуйте. Да, доступ є, зараз перекидую в групу. О, пішло. Excel Examples, так? Да, Excel Examples – це те, що ми будемо працювати найближчі там, 30-40 хвилин. Потім вам додається фінмодул стартап. Просто все, що я проговорю, наприклад, і роблю, ви можете паралельно робити і для себе розуміти, чи воно працює у вас, чи ні, чи ви все правильно зрозуміли. На Фейсбуці групі є посилання, там зразу можна відкрити. І зараз скину ще групу івент. Ну, або так. Усіх є? Кому треба? Ще треба час відкривати, там, дивитися. Ви живі? Напевно, всі. Напевно, всі все робляться. Какой клавишей масштаб меняли? Масштаб я меняю просто тачпедом. Ну, Ctrl-плюс, Ctrl-плюс. Да, можна Ctrl-плюс, Ctrl-плюс. Головне правило, якщо ви почуваєте дискомфорт з якоюсь операцією, яку ви виконуєте мануально, і вона вам не передає, зайдіть в Google, і там вже як мінімум 100 людей, які вже цю операцію автоматизували і можуть надати або просто якесь дуже швидке рішення, або навіть скрипт, якщо вам треба. Я думаю, що багато хто з вас може це вміти робити, тому далі ми поговоримо трошки про обробку даних, якщо їх треба вставити з якогось
текстового документу. Дуже часто, наприклад, якщо ви бачите, як ви бачите отут, інформація до нас надходить, ну, в такому, умовно кажучи, текстовому форматі, да, там, якісь там цифри плюс текст, плюс додаткові цифри. І, ну, ця інформація не дуже зручна з точки зору обробки, бо вона якби містить дуже різні типи даних. Що можна зробити в рамках Excel для того, щоб ці дані були більш-менш підготовлені для обробки? Да, ми бачимо, наприклад, що ці дані містять переважно спочатку цифри, а потім якусь текстову інформацію. Всі ми знаємо, що є така функція text-to-columns. Вона дуже корисна, і насправді за допомогою text-to-columns можна розділяти дуже різні типи даних. Да, там. Можна розділяти як дані, які лімітовані по ширині, або ті, які не лімітовані, а розділені будь-якими знаками. Це дуже просто робити. Головне, найголовніше правило – подивитись, яким типом, яким чином ви збираєтесь дані розділяти. Ну, от, очевидно, ми тут бачимо, що ми по фіксованій довжині, наприклад, ми не можемо розділяти, бо немає чітко, ну, тобто, немає чітко сформованих стовпчиків. Якщо ви там імпортуєте дані, наприклад, з TXT формату, там дуже чітко буває, що, наприклад, там числові дані, потім певна кількість пробілів, потім певний стовпчик там даних текстових, потім певна кількість пробілів і знову ж таки текстовий стовпчик. І це дуже зручно розділяти, там є така спеціальна функція fixed width, і воно розділяє просто по колонках. Воно його розділяє як візуально і може чітко виділити ці дані і прибрати зайві. Якщо ми маємо з таким набором даних, да, справи, то очевидно, що тут немає такого. І ми бачимо, що, наприклад, ми хочемо виокремити цифри та слова. Ми бачимо, що їх розділяє пробіл. Да, наприклад, яким чином ми можемо прибрати цифри з такого набору даних, ми просто можемо прибрати, розділити їх за пробілом. Да, але дуже уважно треба розуміти, що, наприклад, в деяких рядках є дуже, ну, тобто, не одне слово. Да, і якщо ми будемо використовувати цю функцію, нам треба порахувати кількість слів, ну, приблизно, да, наприклад, там, ми бачимо, що отут, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 слів. Да, це там найбільше даних. Якщо ми хочемо це автоматизувати, там, ми можемо порахувати просто, мовно кажучи, кількість символів. Ми можемо додати просто там будь-яку кількість стовпчиків справа, виділити ці дані, да, і, наприклад, використати цю функцію text to columns. Хтось її не використовував колись, хтось мав проблеми з нею? Я ніколи не використовував. Якщо з CSV переганяєш, то іноді його має. В CSV похоже, для кадетрів. Так, так, так. Тобто ми бачимо, що є функція delimited. Це якщо воно розділене якимось значенням. Є fix, це коли там є колонки. Ми тут бачимо, і отут знизу зазвичай є прев'ю таке. Воно просто, ну, показує, чи зручно, як воно буде ділитись. Тут на даному випадку у нас delimited, бо в нас є певний знак, за яким ми будемо розділяти. Да, ми бачимо, що нам би бажано розділити за space. Хоча це іноді і не дуже зручно в нашому випадку. Да? А можна питання, можна виставляти якось, щоб за першим space розділяв, але не за всіма спейсами? Ну, ви знаєте, я не знаю. Я таким от не. Чи то формули треба писати вже? Там можна регулярно. Попадаючи список, обичайно использовать несколько розділителів більше. Можливо, ну дивіться. Зараз просто подивимося, як воно зробить. Да? От ми бачимо, що воно показує, що у нас, наприклад, між 1.1, да, наприклад, і там пробіл в нас там, умовно кажучи, не виникає. Ми просто подивимось. Ось вона нам отак рознесла. Да? Тобто ми бачимо, що тут, наприклад. Отут, наприклад, дуже яскравий приклад. Бачите, тут є таке враження, що є пробіл, да? Тобто, але програма його не помічає. Що в цьому випадку зробити? Да? Ну, ми бачимо, що тут там, максимум два слова. Яким чином це знову розділити? Головне, що воно додати кількість стовпчиків справа дуже. Розрахувати, щоб воно не з'їло ваші дані, які знаходяться справа, це дуже важливо. Краще це взагалі робити на окремому листі. І ми бачимо, що тут, наприклад, у нас є якийсь знак, який, ну, невідомий. Так дуже часто стається, просто, як в цьому випадку зробити, просто його виділити, от таким чином в строчці з формулами скопіювати і знову ж таки запустити text to columns. Delimited. І коли ми кажемо знак, да, там ми кажемо не так, то space, ми кажемо, що оцей знак. Ми просто його вставили. Да, тобто, і Excel вже його розділив, і він вже зрозумів, що ось у нас
стрим. Це був не пробіл, то був якийсь другий знак. Це був не пробіл, да, це був просто, це був спеціальний знак один. Зветься він НБСП. Це нерозривний пробіл. Він склеює два слова між собою, але коли вони переносяться з рядка на рядок, вони не розриваються. Ці два слова завжди перенесуться окремо. Окей. Тут таке, таке виникає, наприклад, якісь дивні знаки. Може, це може бути НБСП, може бути якийсь інший знак. Він просто прибирається тим, що він копіюється, дай, там, застосовується до всіх випадків. Ну, або аналог є кінець рядка. Це як, типа, Enter, але він... Ну, його немає як символу такого, фактично. Ну, от, якщо ви бачите, наприклад, ми от виділили, ми виділили наші слова, і ось вони вже окремо знаходяться. Ну, це, наприклад, цей рядок нам, наприклад, не треба абсолютно, ми можемо просто стопчити, ще ми можемо видалити. Яким чином тепер повернути? Ну, наприклад, ми бачимо, що наші дані, ну ось тут вони закінчуються, да? Ми бачимо, що вже немає. Ми можемо ці стовпчики просто видалити. Да? Ми їх створили багато, щоб не втратити дані, бо це гірше, ніж додати нові стовпчики. Яким чином повернути ці дані? Це вже трошки зайдемо до формул. Да? Там ми бачимо, що можна, є така функція, я не знаю, правда, цей знак називається, я постійно забуваю. Ось такий знак, бачите, да? Персан, так? Знак амперсан. Якщо ми амперсаном будемо користуватися отаким чином, то ми зможемо поєднати ці всі дані назад в... Ну, ми бачимо, що ми не використали, наприклад, пробіли. Да. Як зробити пробіл з амперсаном? Ми просто вставляємо дві лапки пробіл і новий амперсан. Лапки подвійні, то. От ми бачимо, що, що наші дані вже ну, в правильному форматі, в якому вони нам потрібні. Да, наприклад. І так само, як ми говорили, ми просто переслаємо цю формулу донизу. Якщо ми хочемо, щоб ця формула, щоб ці дані стали виглядати даними, а не формулами, ми можемо додати тут рядок, точніше стопчик, скопіювати ці дані і за допомогою спеціальної вставки вставити просто дані. Питання, а чи є якась формула, щоб можна було виставити, що цей рядок копіювати з, ну, в рядок є, копіювати з рядка F дані як, ну, не як формулу, а як дані? Що функціонально це, не проходить кожен раз. Це скоріше все треба писати скриптом, бо якщо, скрипт, да? Якщо ви прописуєте формулу, то ця формула має зберігатись в рядку є, а якщо вона буде формулою, вона ж має себе автоматично перетворити в дані. Ну можна виставити діапазон. То мені здається, що це, мені здається, що це тільки скриптом. Та? Ну, це моє таке враження. Тобто це така підготовка даних до використання. І, по суті, ми маємо, наприклад, наш стовпчик в такому форматі, в якому він нам треба для обробки, без зайвих цифр, і можемо вже використовувати по ньому якісь операції. Це дуже зручно. Особливо, якщо ви це будете робити з якихось державних даних, і що завгодно, доведеться, там буде дуже багато таких штук. Сайт НБУ, наприклад. Можна ще питання, да. А буде якесь додаткове уточнення підтягування сторонніх даних в Excel імпортом? Імпорт XML, імпорт HTML, там такі от функції. Ні, такі. Це вже, ні? Я зараз таке освічувати не буду, бо ну, це вже більше стосується до такого, до тяжкої роботи з даними. Да? Тобто це більше як це Excel, він більше як вступний для того, щоб щось зробити зі своєю моделлю, да, рахунковою. А це вже більше, ну, як робота з самими даними в Excel. Да? Це більш складна тема, і на неї треба трошки більше часу. Ні, ну я розумію, просто є, щоб знати. Такого не буде. Ага, окей. Тобто далі, що ще можна робити з даними? Excel дуже гарно працює з великими об'ємами даних, якщо ми хочемо, наприклад, їх пофільтрувати, подивитися, що з ними відбувається, да? Там, які, там, які там значення є, яких немає. Можна ще питання, да. За 2016 Excel. Максимальна кількість рядків, яка там підтримується. В 16-му році? Так. Важко сказати. Я знаю, що я працював в
Excel, який 2013 року випуску, і я там обробляв 1 200 000 рядків. 1 200 000 чи 1 24 000? Мільйон. Я знаю, мільйон, ну, один. 1 200 000. Ні, 1 200 000. 1 200 000 він відкривав? Так, да, він відкривав. Єдине, що кожна операція з таким об'ємом даних, вона дуже, дуже складна. Ну, не 5 хвилин. Ну, в мене сортувало 5 хвилин. Тобто треба просто думати перед тим, як ви це робите. Якщо у вас дійсно такий великий об'єм даних, треба думати, яку операцію робите. Якщо ви маєте змогу працювати не з Excel, бо є більш потужні інструменти за Excel, ну, такі ж самі, як Excel, вони просто використовують трошки інші алгоритми розрахунку. Тобто для таких об'ємів даних Excel вже тяжко справляється, але ну, я не можу, ну, тобто це... Вже такі дуже великі об'єми, да, і там, я думаю, що ті, хто буде їх управляти, вже знають, що з ними робити, це не випадку там, якогось моделювання. Тобто, ті листочки, що ми отримали, да, наприклад, у нас є якийсь набір даних. Ну, що з ними робити? Да? Ну, перш за все, наприклад, те, що б я порадив робити, зазвичай перед тим, як щось робити з даними, вам зліва раджу завжди проставити числами номери строчок. Для чого це потрібно? Оскільки, якщо ви будете робити якесь сортування в будь-якому випадку, то Excel перемішає дані таким чином, що ви не зможете зробити операцію назад, дані не стануть в правильному порядку. А якщо вам треба ці дані отримати в тому порядку, в якому ви початково отримали, ви завжди зможете відсортувати по першому стовпчику, який означає там, порядок номерний кожного з рядків. І це буде дуже зручно. Одне величке зауваження, це не має бути формула. Ні, це має бути дані. Тільки дані. Тільки в форматі даних, як я перед цим сказав, в форматі даних. Тобто не формула. Бо формула, вона пересортує, формула зміниться, і ваші дані все одно будуть в правильному порядку. Тобто є такий інструмент, як фільтрація, да, він дуже зручний в тому плані, що він швидко запускається, і можна швидко дивитися, який набір даних у вас є. Щоб запустити фільтрацію, треба спочатку виділити всю табличку. Це можливо зробити комбінацію клавіш Ctrl-A, якщо Excel її сприймає як табличка. Іноді буває, що не сприймає. Розбиратись, чому Excel її не сприймає як табличка, іноді не хочеться і якби не треба. Тому краще просто виділити Ctrl-Shift вправо, наприклад, а там, і вниз до кінця. І ми маємо, ну, умовно кажучи, виділений повністю наш об'єкт, який треба. Як вмкнути фільтр? Можна вмкнути меню «Дата» – «Фільтр». Можна скористатися комбінацією клавіш Alt+T. Як ви бачите, дуже швидко спрацьовує і вже табличка відфільтрована. А можна ще питання? Так. Якщо зустрічаються склеєні дві градки, ну, дві ячейки в межах якогось рядка, і ти не знаєш, де воно, не хоче фільтрувати, якось можна відразу знайти якимось пошуком ці дві ячейки там, чи ну, скажімо так, я б радив першопочатково радив би ніколи в житті нічого не склеювати в Excel. Ну, воно таке приходить. Так, да, але воно таке приходить. Як його знайти, наприклад, дуже показово, якщо, наприклад, у вас тут два рядка. Ну, наприклад, ми зараз робимо, щоб зрозуміти, як це може виглядати. Да? Якщо хтось не зрозумів, наприклад. Отут ми, наприклад, поєднаємо рядки. Да, там. Якщо ви тут бачите, що дві різні колонки, і ви бачите, що щось не розділяє, в великому об'ємі даних, ну, можна просто, наприклад, виділити отут, да, і просто розмерджити всі, абсолютно. Але це іноді буває незручно, бо ви втрачаєте, ну, метадані, да, якісь. Ну, тобто, я автоматично це ніколи не робив, да, можливо, є якісь інструменти. Але як, ну, наприклад, якщо об'єм даних не сильно великий, як це перевірити? Да, спробувати, наприклад, якщо ви виділяєте якийсь рядок. Якщо ви виділяєте, наприклад, ось таке дане, да, наприклад, хочете виділити цей стовпчик, він вам сам не виділиться ніколи. Да, він виділиться разом з двома, бо там є скомбіновані комірки. Да, і цю комірку просто таким чином можна знайти, да, наприклад, ми бачимо, тут воно виділяється. Ну, це можна знайти, якщо мільйон рядків. Якщо мільйон, ну, я ж кажу, я цю функцію не автоматизував. Якщо виникає конкретна якась проблема, як автоматизувати саме вибір і оцих рядків, да, то це треба просто погуглити. Ну, якби. Ми користуємося таким чином, бо кожного дня ти стикаєшся з такими проблемами, які ти не можеш вирішити в рамках Excel, да, і краще, ну, якби, дивитись, хто вже їх як вирішив. Але перша порада, наприклад, не об'єднувати ніколи рядки. Що можна робити з фільтрами? Да? З допомогою клавіші Alt-вниз можна дивитись
яким чином ваші дані представлені. Да? Наприклад, якщо це дати, він їх автоматично сортує в перелік за датами, да? Автоматично називає. Можна ці дані, наприклад, якщо рухатись зі стрілочкою вниз і пробілом, да, наприклад, там, ну, але на випадку дат, це завжди не дуже прикольно. Можна, наприклад, з пробілом обрати дані та прибирати дані, да, наприклад, там, обрати окремі дані. Да, ми маємо якийсь там відфільтрований перелік, яких нам треба даних, да, якоїсь операції, да, щоб просто подивитись. Але зауваження, якщо ви будете застосовувати формулу на всі рядки даних, якщо ви відфільтруєте, то формула буде рахувати за всіма показниками, не за відфільтрованим. Є спеціальні формули, які допомагають, ну, тобто додатки до формул, які допомагають просумовувати або робити обчислення з даними, які саме відфільтровані. Тут просто треба бути цим обережним. Наприклад, ви там хочете подивитись, що коїло стільки з мобайла, да? Так само. Якщо от у нас тут є, наприклад, текстова інформація, ми хочемо їх відсортувати, так само можемо використовувати сортінг, можемо відсортувати, наприклад, sort from A to Z, да, там, по алфавітному порядку. Да, так, воно їх яким чином, от ми бачимо, що є спеціальні символи в нас, лишились ще. Да, там. Їх можна прибрати або механічно, да, наприклад, або автоматично. Є така функція ще Ctrl-H, якщо ми бачимо, наприклад, що в нас є в деяких місцях, ну, наприклад, це буде пробіл у нас, да, там, в деяких місцях пробіл, і він нам заважає. Ну, навіть пробіл — це дуже поганий приклад. Наприклад, ми бачимо, що в нас є там крапка, яка нам заважає в кожному місці. Яким чином її замінити і, ну, без втрати даних, можна, мовно кажучи, брати весь перелік, а там є така функція Find and Replace. Це дуже гарно працює, коли формат дати, наприклад, неправильний, некоректний, там, американський або локальний. Ми можемо знайти, наприклад, крапку і Replace. В нашому випадку ми хочемо, щоб там не було нічого. Ми просто там лишаємо порожнє. А можна питання, якщо це крапка, ви тільки на початку речення, можна визначити якось крапка на... Ну, перед текстом. Навряд чи. Навряд чи. Просто воно всі крапки. Так, воно всі крапки прибере. Скоріш за все. Да, тому, ну, да, тому ми ну, бачимо, точно всі крапки. Що символу начала строки нету. Чи що? Начало строки, і потім крапка. Там, ну, тут є опції, да, якби. Тут можна просто... Є непечатний символ, конечно, начало. Там, наприклад, перейде в символ начала строки. Ну, якщо вписувати прям такими штуками, я таким ніколи не користувався. Ну, я ж кажу, це виникає частіше для того, щоб більш складно обробляти дані. Да, наприклад, для того, якщо у вас там отакі просто розгортки, да, там, це вже треба спеціалічно підходити до конкретного завдання. Да, якщо ви бачите, що вам треба дані підготувати і зробити якісь там сортування дуже складне, да, тобто це якби окрема задача. Якщо другою головою буде взяти на Excel. Не завжди. Тобто у нас є дані, от вони відсортовані, да, якимось чином. Наприклад. Якщо те, що я вам казав в минулому, бачите, якщо ми так відсортували, якщо ми натиснемо Ctrl, там, якщо ми зробимо деякі операції, ми втратимо, наприклад, можливість повернути назад наш порядок, а в нас зліва є стовпчик, який показує дані, які ми сортували початково. Да? Ми можемо зробити там smallest to largest, і ми отримаємо знову ж таки наш порядок, який був в першопочатковому випадку. Да? Сортування також доступне, там, наприклад, ви можете сортувати там, по порядку. А что случится с автозаполнением по формулам? Ну вот, когда C плюс 1 использовался для автозаполнения, что произойдет при сортировке? Воно переместить ваші дані, але формули збережуться, і виходить, що воно буде автозаповнювати на посилання на попереднє, тобто формули збережуть свою дію. Ага, тобто, якщо ви працюєте з такими даними, краще там формул не було. Або формули будуть працювати неправильно, некоректно. Для чого існує ця фільтрація та сортування? Вона існує для того, щоб підготувати, ну, певним чином підготувати дані. А дуже цікава штука, наприклад, якщо ви десь отут створите розрив даних, наприклад, так, таким чином. Да, відфільтруєте ці дані. То цей розрив, наприклад, буде впливати на те, що ці дані можна сортувати згори окремо,
А там, а знизу вот ці дані воно чіпати не буде. Це дуже, дуже корисно, іноді буває для того, щоб виділити якийсь певний набір даних, відсунути його вниз, відсортувати, проробити операцію з верхнім об'ємом даних, а потім підтягнути нижні дані. Далі ми поговорили. Дуже важливо, наприклад, якщо ви зробили якісь фільтри, дуже часто буває, що ви зробили фільтри і ну, не завжди пам'ятаєте, що ці фільтри там встановлені. Да, і можете робити обчислення з цими даними. Для того, щоб зняти фільтри, є така комбінація клавіш Alt-D-FS. Разом, наприклад, ми зараз зробимо деякі фільтри. І от ми про цей фільтр можемо забути. Да, там. Якісь дані обрані, ми не бачимо, що вони відфільтровані. Якщо ми натиснемо Alt-DFS підряд просто, воно автоматично зніме всі фільтри, які є в табличці, і ми зможемо бачити вже початкові дані, які в нас є для обробки. Да. Ось, наприклад, ми так само бачимо, що в нас є там рядок стовпчик price, і в нього є, наприклад, там слово price, яке нам абсолютно там не потрібне, да, ми так само його можемо там просто скопіювати, да, там, обрати цей рядок і замінити, знайти price, замінити його нічим. Наприклад, в нас буде просто вже конкретна ціна, за якою ми зможемо працювати. Так само є такі функції в Excel, як групування даних, які допомагають даним виглядати просто більш красиво. Приховання, відображення колонок та строчок. Є ось такі короткі символи для цього. От, для чого це треба? Це треба переважно для того, щоб дані виглядали більш красиво. Да, наприклад, якщо ми хочемо дані згрупувати, ми можемо, наприклад, Alt-AG, да, наприклад. І ось дані згрупованими для того, щоб, наприклад, просто дані більш красиво відображалися, ми їх можемо таким чином сховати там, з плюсиком. Це для користувачів, да, дуже корисно. А питання при великих якихось сортуваннях, якщо в нас є, там, умовно кажучи, мільйон там, чи декілька мільйонів рядків, і там 256 стопчиків, чи зараз різневі обмеження? Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, я знаю, ну, до 2010-го точно 256 стопчиків було, ну, там створювало деякі проблеми. От, коли ми приховуємо ці дані, ну, здвигаємо, ми, кажучи, 200 стопчиків, ми 200 заховали, ну, не 200, там, 190 заховали, лишилось 10 стопчиків. Ми проводимо сортування. На швидкість сортування це залежить, чи вони в нас приховані, чи воно все рівно буде, там, чи пошук між контентом? Дуже специфічне питання. Ну просто okay, є, грубо кажучи, є документ там на 200 МБ, Excel-ка, починаєш її працювати, треба сортувати. Пішов покурити чи попити каву, прийшов, воно досортовує чи доробляє. І сортування доводилось робити методом, скопіював два рядки, ну індекси стоять, разом з індексом скопіював, скинув в іншу Excel-ку, посортував, виокремив, позначив, повернув назад. Я би сказав просто, що коли ви, коли у вас Excel-ка важить 250 МБ, це вже дуже погано. Так, Excel з нею працює дуже це погано. Це тільки три вкладки. Ну, я ж кажу, бо Excel вже з нею працює дуже погано. І ймовірність того, що ви втратите ваші дані, дуже висока. Якщо правильно працювати, то нульова. Ну, якщо правильно працювати, яка ймовірність того, що ви будете правильно працювати? 100%, тому що якщо втратиш дані, то доведеться переробляти спочатку. Ну, тобто... А це ітерації там тиждень назад. Синій екран, а робиться кожні 15 хвилин Ctrl-S для таких даних, який триває 1,5 хвилини. Можна автосейв ще настроїти. Це теж дуже важлива штука. Автосейв дуже погано впливає на під час того, коли ти робиш сортування, йде сортування і включається цей автосейв, оце гарантовано повисання і виліт Excel при великих об'ємах. Це перевірено на цьому. Таке може статися. Це точно. Під час сортування, якщо файл більше 100 МБ, під час того, як воно сортує, якщо йде автозбереження, Excel вилітає. Чому ну, до 2010-го це точно працювало. Що такий об'єм, що не для Excel? Ну, у мене були такі таблички, можу показати, до речі. Ого. А що це було? Таблички, я не буду казати, які. Таблички. Просто таблички. А, і якщо порівнювати старі версії, то 2007-й Excel
стабильнейший за 2010 и 2013. Теж, ну, при великих об'ємах. Давайте повернемось трохи до цієї таблички, щоб ми вже закінчили, що ми з нею можемо робити. Так, коли ми загрупували якісь там певного чину даних, то що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ще так звану pivot table, да, там це така, це правильно називається, сводна таблиця. Що це дати? Для того, щоб сформувати сводну таблицю, цей інструмент дуже корисний, коли ми можемо відображати дуже якісно дані з точки зору операцій, які ми над ними можемо виконати. Для того, щоб зробити, ці дані мають бути сформовані в правильному порядку, мають бути стовпчики з даними, кожен з даних має мати свій підпис. А, там, наприклад, якщо в нас тут немає підпису, то наш pivot таблиця вона буде якби брикатись і казати, що це неправильно. Да? Ми, наприклад, маємо написати, що це name. Згори мають бути підписи, дані мають бути відфільтровані, да, і знаходитись в якомусь більш-менш правильному порядку. Для того, щоб зробити там цей pivot table, можна зробити ось це є правило, видно не дуже гарно. Це є правило, яке я вам писав раніше, да? Наприклад, є комбінація клавіш Alt-DP, да, яка допомагає запустити візард, який вам зробить вашу pivot-табличку. Це дуже просто. Да, вона пропонує вам обрати Microsoft Excel List Database, External Date Source, or Multiple Consolidation Ranges. В нашому випадку це Microsoft Excel List Database. Да, і what kind of report do you want to create? Ми хочемо зробити pivot-table. А там Next. Воно нам показує, який воно діапазон даних обрало. Ми просто перевіряємо, щоб всі дані були обрані. Там пишемо Next, і ми хочемо це створити, наприклад, на New Worksheet, бо так зручніше звичайно. У нас є наша pivot-табличка. Чому вона корисна? Бо ми таким чином з даними можемо дуже зручно гратися. В нас є отут, якщо ви бачите, в цій зоні, якщо я хочу збільшити, в цій зоні є, наприклад, такі штуки, вони називаються filters, columns, rows and some values. Вони використовуються для побудування цих табличок. Згори в нас є наші дані. Тобто це назви кожної колонки, яку ми обрали. Наприклад, ми бачимо, що, наприклад, в нас є там, amount, price, quantity, mobile, web. От, наприклад, ми хочемо подивитись, яке в нас співвідношення там мобайл і вебу за кількістю. Ми дивимося, що мобайл веб – це мобайл веб значення. Ми затягуємо в rows, да, ми бачимо мобайл веб. Коли воно каже blank, це означає, що коли ми робили pivot табличку, у нас є якісь blank дані, да, оце total. Його можна, наприклад, pivot табличку не включати для того, щоб це було. Для того, щоб воно тут не з'являлося. Далі ми, наприклад, хочемо, що ми хочемо отримати. Ми хочемо отримати за кількістю, наприклад, за quantity. Да. Ми перетаскуємо його в values. І отримуємо, наприклад, таку табличку, де ми бачимо mobile, web, quantity сумовані по мобайлу і сумовані по web. Да, якщо ми подивимося отут, то воно пише сам quantity. Якщо ми хочемо, ми можемо ось тут, обравши value field settings, дивитися, яку воно функцію використовує за для кожного такого даного. Да, і тут змінювати, наприклад, це може бути sum, це може бути count, це може бути average, це може бути максимальне, мінімальне. А тобто для того, щоб не робити якісь обрахунки з допомогою формул, можна грати з pivot-табличками. Да, можна так само дивитись, там, додавати далі по amount. Да, ми просто бачимо, що ось таким чином ми обрали мінімум функцію, зараз ми беремо ж таки сам. Ми бачимо, що в мобільній частині, наприклад, по кількості ми, наприклад, продали 875 одиниць, на загальну суму, ми зараз її погано бачимо, якщо ми зробимо отак, на загальну суму 456 тисяч.
Ці дані так само їх можна сортувати. Якщо ви використовуєте сорт, там, largest, smallest, воно буде знову ж їх таки показувати. Це в нас знову ж таки сума. Так? Якщо ми хочемо, щоб її не було, нам просто треба з початкової таблички прибрати. Далі, наприклад, якщо ми хочемо, от не хочемо ми по mobile web дивитись, хочемо подивитись по додатково, щоб поставити фільтр, наприклад, це був платіж за гроші чи платіж електронний. Ми можемо, наприклад, кеш і payment поставити фільтри. Фільтри допомагають нам, наприклад, додавати дані, от ось тут, наприклад, додавати дані, там, кеш, і, або прибирати їх. Ми хочемо, щоб тільки показували і payment. Ось вона показала дані по e-payment. Отут ми бачимо, наприклад, в колонках, ми бачимо, що воно виводить тільки суму величин. Якщо у нас, наприклад, великий об'єм даних, і ми хочемо показати таку простінь, яка складається з лінії та колонок, наприклад, ну, на перетині, то ми можемо сюди в колонки також додавати дані, і воно буде формувати великий такий об'єм такий, даних, який дуже зручно використовує. Що теж цікаво в півот-табличках, що якщо ви хочете на них послатись формулою, зазвичай півот-табличка дає вам не посилання на конкретну комірку, а посилання на конкретну комірку в рамках цієї півот-таблички. Да, і воно формує так звану, наприклад, якщо ми бачите, get pivot data, да, воно формує таку штуку. І якщо півот-табличка має властивості, наприклад, збільшення або зменшення, якщо ви додаєте дані або не додаєте, якщо ви, наприклад, в рамках там цього переліку додасте якісь дані отут, ну, всередині, ви можете, наприклад, на півот-табличці натиснути клавішу refresh, да, і ці дані додадуться в півот-табличку. Тобто вам не треба окремо їх заново створювати. От, наприклад, якщо ми зараз на фільтрі оберемо бленки і все інше, і ми ось тут, наприклад, це приберемо. Да, ми бачимо, що в нас прибрався тотал, його вже немає. Ми його прибрали, автоматично півот-табличка оновилася. Такі звіти дуже корисно робити, якщо у вас є, наприклад, лог продажів, ви його постійно оновлюєте, у вас є якась півот-табличка, ви просто, наприклад, налаштували свою півот-табличку на певний обрахунок по місяцях, наприклад, там, по стовпчиках і по елементах, наприклад, вниз. І ви, наприклад, можете просто підвантажувати дані, змінювати параметр півот-таблички, який вона затягує, оновлювати, і вона буде автоматично показувати в тому форматі, в якому вам зручно, і ваш get pivot data буде вже автоматично форматувати всі розрахунки, які вам треба. Формули, да, там, які формули. Я би не радив, наприклад, з точки зору роботи з Excel, я би не радив використовувати довгі формули. Є базове правило. Якщо ви хочете, щоб ваша формула була нормальна і її можна було читати, краще використовувати формулу, яка не є довшою за оцей рядок. Бо якщо ця формула буде довшою за цей рядок, вам треба бути дуже обережним і уважним, бо її дуже тяжко потім перевірити. Да, я бачив формули, які були, ну, наприклад, там, отакі, там, за розміром. Це якби прикольно, якщо ви там, ну, зробили якийсь там складний розрахунок, але або вашу операцію можна зробити ітеративно і більш корисно, або вашу формулу просто потім, якщо вона зламається, буде неможливо перевірити. Це так часто стається, да, і потім треба просто її перероблювати. Серед базових формул, які найкорисніші, да, наприклад, якщо ви не знаєте якусь формулу, і ви хочете виконати якусь операцію, знову ж таки, є Google, є сотня тисяч людей, які вже цю операцію виконали і запостили на форумах спосіб розрахунку. Я таким чином користувався не один раз, да, якщо виникає там складна задача і треба обчислити якийсь там конкретний об'єм даних за конкретним розрахунком. Вже є люди, які можуть і скрипти вивантажити, і можуть показати, яким чином це зробити за допомогою існуючих формул. Тобто, якщо ви хочете просто перелік формул, ви в F1 в можете подивитись, наприклад, можна просто подивитись, яким чином ці формули. Якщо ви просто введете functions, ну, там, в допомозі, воно вам видасть просто перша лінка, це буде Excel functions by category. Ви можете подивитись всі функції, що вони означають. В самому Excel є великий help, який показує, як кожна формула працює, яким чином додавати, там, віднімати, яким чином дані вставляти в цю формулу. На цьому я сильно зупинятись не буду. Ще цікавий момент, яким чином, наприклад, формули
яким чином складати складні формули. Да? Ну, я думаю, що більшість з вас все ж таки стикалися з алгоритмічним мисленням, розуміють, що, наприклад, якщо є формули загальні, є формули, які всередині самої формули вирішують якісь питання, да? Тобто підхід до складання таких формул дуже простий, треба визначити, що ви хочете отримати в кінці, які операції вам треба зробити з даними всередині для того, щоб це дане обчислити, і ну, просто намалювати на листочку там, ці операції з конкретним одним прикладом даних, і розмалювати цю формулу, яка формула буде всередині, яка буде загальною формулою, намалювати для себе спосіб обчислення на листочку, потім спробувати цей спосіб обчислення в Excel, перевірити, чи дійсно так спрацьовує, і тільки лише потім застосовувати цю формулу для всього об'єму даних. Тобто це не так складно. Серед тих формул, які дуже корисні і дуже часто використовуються в обробці Excel, наприклад, ми можемо там, почати з математичних. Там, дуже корисна формула SumFS. Хтось нею не користувався колись? Що вона робить? Функція SumFS? Так, SumFS. Функція SumFS, вона додає певні показники за ознакою, яку ви їм задаєте. Тобто, наприклад, у нас є просто дуже відома формула SUM, да, але не всі знають, що можна. От, наприклад, якщо ми хочемо взяти кеш і payments, да, там у нас є якийсь там звіт, да, там ми хочемо для нього порахувати. І ми можемо тут прописати формулу SUMFS. Да, тобто є формула SUMIF, це для однієї ознаки. Формула SUMFS для багатьох ознак. Я б радив одразу користуватись формулою SUMFS. По-перше, вона більш зручна в використанні. По-друге, її можна використовувати завжди, на відміну від функції SUMIF. І якщо у вас збільшиться кількість даних параметрів, вам доведеться змінювати функцію, і це якби незручно. Да, і от ми маємо обрати, наприклад, критерій SUMRANGE, тобто який ми маємо просумувати. Наприклад, ми хочемо по amount. Да? Можемо просто стовпчик в цьому випадку. Criteria range, наприклад, ми хочемо кеш і payment. Да, і конкретний критерій, наприклад, кеш. Ось ми їх писали, і, наприклад, нам тепер функція видає суму за операціями, які ми зробили в плані кеша, за допомогою кеша. Якщо ми просто зробимо Ctrl-C, Ctrl-V сюди, то воно перенесе дані. Сюди. А якщо це втравить столбець, то порушиться чи ні? Ні, нічого не порушиться. Бо якщо ви розраховуєте, бачите, ви розраховуєте, що додає стовпчики. Ну параметр береться стовпчик і зрівнює. Так, береться параметр стовпчику. Да, і додає за параметром. Так само ви, наприклад, можете сказати, що у вас змінюється, додаються параметри, наприклад, mobile web. Да, наприклад, ви хочете тут чисто по мобайлу, щоб було. Так само можна ось тут додати Criteria Range 2. Ось він там, Mobile. Так само його обрати. І Criteria 2 Mobile. Все, вже буде інше число. Да? Тобто воно фільтрує, сумує тільки ті величини, які, наприклад, ті операції, які були виконані за допомогою готівки, та через мобільний канал. Дуже зручна формула, і вона дуже потужна в моделюванні, її дуже часто використовують для зібрання даних, для їх групування та виведення більш генеральних результатів. А можна ці штуки робити з різних вкладок, так? Так, да, абсолютно. Можна робити з різних документів. Головне, щоб ці документи були знаходились в одній теці. До речі, я тут промотав у 2016-му Excel до кінця. 1,048,576 рядків. Все, і далі закінчується Excel. Конец вселенной. А там тот край мира, с которого падают люди. Так, тобто так само, що можна використовувати дуже потужні функції. Мало хто ними користується, потужні функції максимум та мінімум. Якщо дуже часто деякі операції, наприклад, суми або обчислення, легше замінити там функціями максимум-мін. Їх теж дуже часто варто використовувати. Вони дуже полегшують життя реально. Просто майте їх на увазі, і коли ви будете використовувати якесь обчислення, подумайте, чи можете використати цей макс та мін для того, щоб знайти якийсь даний, наприклад. Так само дуже потужні функції if error, ну, наприклад, if error дуже корисна, якщо у вас є якісь дані, в яких є помилки. А іноді буває, що якісь обчислення, наприклад, ділення на нуль, викликає якісь помилки. Я думаю, що
дана формула if всі вміють користуватися, якби тут питань не виникає, да, що з if може складати дуже великі формули, всередину яких вкладаються логічні оператори and та or. Я більше розкажу про if error. Наприклад, якщо в нас є тут показники там по кількості, наприклад, додамо якісь дані, тут буде там 0, і ми хочемо, наприклад, поділити на 2, наприклад, все. Знову ж таки, просто використовуємо ті команди, які вже були, да, там. І ось, наприклад, в нас з'явилась там помилка. Ну, ми знаємо, що це, наприклад, нормальна помилка, і це помилка взагалі очікувана, бо там 0 і на нього поділити не можна. Як зробити так, щоб її просто не було видно? Просто вписати ось тут формулу if error, ми бачимо, вона випадає зі списку. Ми натискаємо клавішою вниз tab, тоді автоматично вона застосується. Ми бачимо, наприклад, ми вписали формулу комірка поділити на комірку, це value. А, наприклад, тут ми пишемо value if error, якщо ми хочемо показати дані, ну, ми знаємо, що там є помилка, що відобразити для того, щоб було зрозуміло, що, наприклад, це не відображається. Можемо просто застосувати вивід тексту, це подвійні лапки, наприклад, NA, подвійні лапки, а там. Для тих даних, де нормальне обчислення все збережеться, а для тих даних, які не застосовуються, ви просто будете бачити, наприклад, NA. Угу. Це якби дуже корисно для того, щоб, якщо у вас дійсно виникають помилки, яким чином їх просто красиво показувати. А таке питання, якщо error, а далі наступні формули враховуються, то відповідно воно ламає всю формулу, а да. Якщо ми вводимо NA, то воно вважає, що нема значення на цей рядок, правильно? Ну, воно буде вважати, що там є текстове значення. А текстові формули. Ви можете ось тут, наприклад, якщо для обрахунку це треба, вписати що завгодно. А можемо нічого не вписати? Це може бути одиниця. Там обов'язково має бути щось написано, чи можемо просто порожні значення ставити? Якщо це функція if error, то там має бути щось написано. А просто лапки можна, не можна? Можна без нічого написати. Можна, мені здається, що можна писати лапки, щоб там, ну, типу, отак. Все, нічого не буде просто. Ага. Просто буде, ну, якби. Ну, нема значення. Нема значення, так. Да. Угу. Це для майбутніх обчислень. Так само є там текстові формули, такі як len, бачите, left. Там, ну, їх багато, в принципі, вони дуже схожі. Що роблять ці формули? Наприклад, ми можемо просто порахувати кількість знаків. Наприклад, якщо застосуємо функцію len до комірки F4, да, там, воно нам просто каже, що в цій комірці три знаки використано. А там, тут було використано, тут було в наступній комірці знизу було використано 6 знаків. 6 знаків, тобто 6 типів літер чи ні, просто 6. Ну, а, 6. Це ми для цього, да, для лівого, да, рахуємо. Ось для цього, так. Якщо ви хочете редагувати формулу, використовуєте F2. А там, якщо ви хочете пересуватись далі, наприклад, там по Excel і додавати щось, ви натискаєте знову F2 і можете пересуватись, так. F2 заходить і виходить. Так, да, угу. Це дуже корисна штука. Для того, щоб не брати мишку, подвійне натискання не робити, бо ентером ви нічого не зробите, да, F2 допомагає редагувати. Так само можна там left, воно забирає певну кількість знаків зліва. Наприклад, з вебу ми хочемо забрати 2 знаки. Ось у нас буде V. Це іноді буває дуже корисно для обробки якоїсь інформації, яку вам треба. Uh-huh. Ці всі штуки можна комбінувати. Є команда так само справа, можна забрати кількість знаків. Це я думаю. До речі, такою штукою простіше, от ми там видаляли ці от пробіли, або там ще якісь там одинички, нолики, крапки. От простіше оцею функцію видаляти. Якщо ми знаємо, що кількість. Да, якщо його відсортувати, то якщо є певна кількість знаків, яку ви просто хочете видалити, то це дуже корисно зробити просто. Декілька підходів буває швидше просто один, потім удалив все, два. Да, ну тобто це дуже сильно залежить від того, яка задача стоїть. Mm-hmm. Є дуже багато фінансових штук, типу там NPV, IRR. Якщо комусь треба це, да, там, можна пояснити, але я не думаю, що зараз це комусь треба взагалі розглядати.
Є дуже цікаві функції там дати та часу. Наприклад, не всі знають, що можна з конкретної дати витягнути конкретний місяць, конкретний день, конкретний рік. Наприклад, можна витягнути, є така функція. А якщо ви просто вписуєте months до цієї функції, то ви просто вона просто виведе вам конкретний місяць. Ми хочемо. Ну чи день тижня там. Да, ну наприклад, months. Формат зараз неправильний, воно виведе, наприклад, якщо є такі команди, наприклад, end of month, наприклад, воно виведе дату на кінець того місяця, який ви використовуєте. Це іноді дуже корисно для, ну, наприклад, для того, щоб якісь дані зробити одноформатними. А таке питання, є функція, щоб воно виводило із дати в цей в Unix форматі, цю дату? Тобто від початку, від 1.1.7.10. Здається, є така. Я не знаю зараз, яка точка. Бо я ще шукаю, я щось не зміг знайти. Ні. Ну таке, добре, я буду далі шукати, бо мені так. Скрит. А? Може скрит будувати, так. Ну і там фінально там формули такі. Lookup and reference дуже корисна і потужна формула VLOOKUP. Хтось є такий, хто не користувався функцією VLOOKUP? Я не користувався. Ніхто не користувався. Ніхто не користувався. А російська? Як воно називається російською функцією? VPR, наприклад. VPR? Да. Ну, тобто, я просто російською, знову ж таки, я ніколи російською не користувався Excel і нікому не раджу. Як перенастроїти? Ну, це треба інший просто Excel ставити, здається. Там здається, що воно і те, і те, ні? В одному, в одній формулі ні. В різних цих, здається, воно має відпрацювати, до речі. VLOOKUP себе написати російську, що у вас і до речі, мені приходив. В мене операційна англійська, і в мене Excel стоїть англійською. А, тоді не можна. Але якщо стоїть російський Excel, то можна і російською, і англійською. Да, а от я не знаю, чи на російському можна українською, бо вони ввели нещодавно українською підтримку. Там зависить исключительно від того, який язик по умолчанню в настройках стоїть. І яка мова викачана додатково в Windows, як language пакет. Так, якщо пакет скачений, то має працювати. Ну, принаймні на Pro версіях, на Home не знаю. Ну, коротше, що таке VLOOKUP? VLOOKUP — це вертикальний пошук. Для чого він треба? Якщо вам треба знайти якісь дані в вашій табличці, ви знаєте тільки якийсь параметр цього даного, і вам його треба віднайти. Наприклад, у нас є, наприклад, це більше спрацьовує для унікальних даних. Mm-hmm. От, наприклад, мімік мерцання, наприклад, ми його просто виділимо. Наприклад, сюди ми його там вставимо. І нам треба зрозуміти, скільки, ну, наприклад, яким чином в нас був куплений продукт там, під назвою Mimi. Ми просто можемо використати вертикальний пошук, а про це писано VLOOKUP. Дуже важливо, щоб дане, за яким ви шукаєте, було на першому місці таблички. Тобто стовпчик має бути найлівіший, який ви зараз писуєте VLOOKUP. Я зараз покажу чому. Для VLOOKUP нам треба обрати параметр даних. Так, такий стовпчик. Ну, тобто повністю табличку ми бачите, зараз обираємо. Дуже важливо, щоб параметр, за яким ми шукаємо цей мінімум, він був, знаходився в стовпчику, який найлівіше знаходиться. Чому? Тому що якщо він буде знаходитися посередині, то ми не зможемо за цим даним шукати. VLOOKUP шукає тільки за стовпчиком, який знаходиться на першій позиції. То він шукає по першому стовпчику, а так. Навіщо ми тоді всю таблицю виділяємо? Ну, наприклад, в нас дане знаходиться всередині таблички. Да? Ми можемо виділяти, ну, умовно кажучи, у нас табличка, наприклад, ось така. Да, якщо ми виділимо отак, то ми нічого VLOOKUP не знайдемо, умовно кажучи. Ми знаємо, що наше дане ось тут, тому ми виділяємо не всю табличку, а ми виділяємо, наприклад, там. Ми можемо виділити ось таку, ось такий параметр, да, бо ми знаємо, що наш... Ну, але нам тоді ж фактично треба стовпчик виділяти, чи нам просто треба деякі параметри захопити, які будуть... Нам треба виділяти, по суті, параметр, за який ми шукаємо, має бути просто в стовпчику, який знаходиться лівіше за все у виборі діапазону VLOOKUP. Uh-huh. Як це обминути? Іноді буває, наприклад, що ваше дане, параметр, за яким ви шукаєте, знаходиться правіше, ніж те дане, яке ви хочете знайти. Як обминути VLOOKUP? Просто треба додати ось тут стовпчик і просто натиснути на ньому дорівнює. Mm-hmm. У вас просто буде додатковий технічний стовпчик з даними, з абсолютно однаковими від цих,
Але все одно VLOOKUP дозволить вам шукати. Тобто він по формулах теж шукає. Походу. Так. Ну, по По цих значеннях, які тут, він буде теж шукати. А таке питання. Він шукає по самому значенню. Якщо ми склеїмо в той стовпчик, наприклад, один стовпчик V, ну, стовпчик там якийсь D1 V, і стовпчик якийсь там R8 lookup. Ну, не це, наприклад, по назві. Тобто, припустимо, в нас в стовпчику D знаходиться яблука. Ми стовпчик якийсь там фіг на, ну, грубо кажучи, A20, ну, A2. Там літера Я і A30 блуко. Ми зводимо в рядок B і шукаємо слово яблуко по рядку B. Воно знайдеться яблуко, бо це ж два, ну, склеєно з двох різних даних. Да, знайдеться, чого ні? Ну, як яблуко знайдеться. Так, да, дуже часто, якщо, наприклад, вам треба обрати, знайти VLOOKUP-ом дані, які ви не можете, умовно кажучи, бо там два параметри є, треба ці параметри амперсандом склеїти, і VLOOKUP їх буде знаходити як один параметр. Ага. Да, ну, тобто, знайти ці дані. Це дуже часто використовується для, якраз для, ну, там, двопараметричних штук. Якщо там є два параметри, які ви просто їх амперсандом склеюєте, і воно їх знаходить, да, автоматично. Тобто, це дуже зручно. Тобто, давайте вже виконаємо хоч якусь VLOOKUP, да, хоч якийсь. Ми там хочемо знайти там, на цьому об'ємі даних. Ми бачимо, що наш мімік знаходиться в першому стовпчику, дане, яке ми хочемо знайти, знаходиться в четвертому. Раз, два, ми тут врахували. Раз, два, три, чотири. Да? Схоже. Там протягнули. Потім воно каже table array. Тобто. А ми можемо просто стовпчики, ну, тобто, не від. Ну, не клітинками виділяти, а просто там стовпчик B, стовпчик D, там типу. Можемо отак ось виділити стовпчиком цілу госпіталь. Ага. Тобто можемо сказати, окей. Так, да. Ну, наприклад. Без питань. І от ми кажемо, ми виділили таким чином. І ми хочемо визначити, яке дане знаходиться там, навпроти міміка. Наприклад, в четвертому стовпчику. Ми вказуємо номер стовпчика. І вказуємо співпадіння. Або approximate match, або exact match. Ну, зазвичай ми шукаємо exact match, тому що просто ставимо нулік, який означає false. Кладемо скоп. Ми бачимо, що, наприклад, мімік був проданий за допомогою кеша. Да, тобто, якщо ми протягнемо, так само ми бачимо, що там мерцання теж було продане за допомогою кеша. Так само є горизонтальний пошук, але зазвичай горизонтальний менш популярний і рідше використовується. Їх вертикальні і горизонтальні пошуки так само можна комбінувати для того, щоб знаходити дані в матричних системах, але там вже трошки складніше. Ну, я думаю, що про захист даних, про те, що комірку в Excel, спередшіт в Excel, цілий документ в Excel можна захистити, я розказувати не буду. Це якби це достатньо проста штука. Головне розуміти, що, наприклад, для чого це робиться. Це не робиться для того, щоб захистити від якогось програміста, щоб він не знайшов ваші дані, бо він зламає Excel. Ці дані якби дістане, це невелика проблема. Робиш нову копію документа там. Да, да. Це насправді робиться для того, щоб коли ви передаєте якомусь користувачу ваш документ на перегляд, щоб цей користувач ваш документ не зіпсував і не вставив туди неправильні дані, ваші розрахунки, і не зіпсував ваші розрахунки. Це звичайно для клієнтських копій. Ну або коли, наприклад, на якійсь сторінці всі дані виводяться з формул по градках. Ну, таке. Ну і так само вже там останнє, що ми можемо там сказати, це про те, що Excel насправді є досить потужним інструментом побудування графіків. Да, там. Ми всі з вас, я думаю, бачили якісь там презентації, в яких є дуже некрасиві Excel-графіки, які виглядають дуже жахливо, але насправді це не проблема самого Excel, це проблема того, що люди не вміють в Excel цим інструментом користуватись. А можна по захисту? Да. А якщо захищений лист, але там треба зробити функцію можливості сортування по стовпчиках? Це можна якось зробити? Можна. Якщо воно коли блокує, то, по-моєму, воно блокує без можливості посортувати. Ні, можна, наприклад, блокувати лист, але розблокувати комірки, які, наприклад, в яких, наприклад, можна сортувати. Можна заблокувати цілий лист, в якому будуть деякі комірки доступні для редагування. Можливо, це спрацює. А якщо треба всі, ну, якщо на лист вводяться тільки формули, ну, з інших листів, йдуть прорахунки, але треба на цьому листку без можливості щось поміняти, робити варіанти там сортувати за тими, за іншим. Ну, ви ж робите варіанти сортування в певних комірках, правильно?
секунду. А якщо постро... А, постро... Ні. Ну так, та, тоді там треба... Можна просто розблокувати конкретні комірки в листі і заблокувати весь лист. І можна буде редагувати ці комірки. Тоді буде дуже, дуже корисно. Ось, наприклад, у нас є... Ми хочемо, наприклад, показати, ну, якісь там продажі за конкретні місяці. Можемо відсортувати дані, наприклад, да, там, і взяти. Вставити будь-який чарт. Зараз графіки там в Excel виглядають достатньо непоганими. Наприклад, ми в своїй роботі дуже часто використовуємо, ну, тобто в будь-яких презентаціях, які ми формуємо для клієнтів, для великих компаній, ми використовуємо графіки чисто з Excel. Ми не використовуємо якісь зовнішні інструменти, дизайнерські штуки. Для 90% випадків графіки в Excel досить корисні і зручні для того, щоб їх зробити красивими та доступними для будь-кого з використання. Ми, наприклад, за допомогою функції SelectData, якщо ви натиснете на графік, як вставляти, це просто через, ви обираєте якісь конкретні дані і натискаєте Insert Chart, можете обрати серед різних форматів чартів. Тут є дуже великий вибір, яким чином ви це можете зробити. Коли ви вже операціонуєте з цим графіком, то ви можете обирати дані, наприклад, ви можете дивитися, яким чином у вас дані знаходяться, як вони затягуються сюди, як їх назви, да, наприклад. От ми бачимо, що в нас підписі знизу ніяких даних немає. Да? Ми можемо зробити edit ось тут і вписати дати конкретні по продажу. Нас це, наприклад, цікавить. Тобто Excel допомагає, наприклад, можна прибрати лінії, да, там можна додати додатковий стовпчик справи для того, щоб відображати дані. Це коли у вас, наприклад, два типи даних, які ви хочете відобразити, можна там зробити другий стовпчик. Можна робити лінії, наприклад, тут, лінію більш товстою, більш тонкою, да, наприклад, там, іншого кольору. Вставляти підписи даних. Add data labels. Форматувати ці підписи даних. А не планується робити з callback'ом, щоб на табличці, коли міняєш, ну, тобто ж можна було опустити вниз пункт, щоб відразу дані поміняли. Тобто мається увазі в графіку опустити вниз? Ну так, опускаєш трошки, там цифра помінялась. Ні, ну я такої інтегративної функції не знаю в Excel. Я не знаю, чи це гарно насправді. Ну, іноді треба зробити красиву картинку. Для тих, хто просто на графіку це зробить, да, якби, і... Ну, продажникам іноді треба підняти якийсь пункт, і, ну, в планах. Так, є такий, ну, да. Є мишка, просто тянеш, де все вверх, графік. Так він весь розтягується синхронно, а якщо якийсь там конкретний пункт треба посунути. Іменно конкретно. А, якби да? З продажі замінити, да? Така штука там... Береш мишки, вона працює лише з мітками, в яких просто дані без форми. Ну, цифри, типу, там. Цифра, так. Mm-hmm. Якось є, що можна. Та ти хочеш Гройсману подарити, щоб він так раз, да, стільки на голосу подарував. Тобто, по суті, мій аргумент більше стає в тому, що якщо ви хочете щось зобразити, і дані не дуже складні, реально в Excel можете зробити дуже потужно і красиво. А тобто, ну, я зараз, напевно, такий приклад своїх робіт не зможу навести, але... Там з пирогами красиво виходить. Так, дуже гарно. В 16-му Excel є дуже гарні графіки там, з пирогами, з дірочками. Там. Ну, воно дуже гарно виглядає реально. Це вже не виглядає так убого, як воно колись виглядало в більшості державних презентацій, бо там такі класичні 2D-графіки з некрасивими там, чарт-лініями. 97-му року. Так, 97-му року. Тобто 16-й Excel дозволяє зробити дуже гарну візуалізацію.
Ну і останнє, напевно, що я скажу про Excel, що дуже корисно, це більше як дані експортувати з Excel, щоб воно було дуже зручним. Якщо, наприклад, ви хочете експортувати такий графічок, наприклад, в PowerPoint-презентацію. Ось, наприклад, є наша PowerPoint-презентація, ми хочемо в неї експортувати дані. Там, умовно кажучи, створили якусь вкладку. І коли у нас є цей графік, ми можемо просто в Excel скопіювати, а в PowerPoint з допомогою спеціальної вставки вона видає видасть таку штуку, віконечку. І ви, якщо натиснете Paste Link, наприклад, да, то воно вам вставить графік в такому ж форматі, в такому ж вигляді, як він існує у вашому розрахованому Excel документі. А тепер питання, якщо в табличці ми міняємо дані, в цьому графіку він поміняється? Якщо ви натиснете, це лінк на картинку. Якщо ви натиснете ось тут Update Link, ага, то воно зміниться. Єдина умова для таких графіків, щоб документи знаходились в одній теці. Тобто, можна робити, наприклад, в PowerPoint вбудовані графіки. Тобто, якщо ви тут натиснете, наприклад, Insert Chart, ну, там будь-який лінійний, воно запропонує вам зробити цей чарт прямо в PowerPoint і прямо вбудованому в PowerPoint Excel документі ось такому. А якщо Excel не встановлений на комп'ютері, тільки PowerPoint? Воно, я думаю, що воно зможе. Згенерує. Прямо всередині. Воно робить Excel прямо всередині PowerPoint. Це іноді дуже зручно для якихось там складних графіків, які ви хочете зберегти прямо в PowerPoint, і щоб було дуже простіше пересилати. Але з точки зору там редагування, якщо вам, наприклад, у вас є якісь там звіти, які ви там редагуєте і змінюєте, у вас цифри змінюються, краще робити такі графіки, щоб їх було легше просто перевставляти. Ще таке питання. Якщо ми вставили цей графік в Excel, і потім з таблички його видалили з материнської. Він в Excel залишиться? Воно лишиться в PowerPoint, і о, воно скаже, що ну, давайте так зробимо. Поки не зробиш update link. Отак, дивіться, ми просто його видаляємо. Так, зараз. І воно його просто не проапдейтить. Воно скаже, що object is not available. Ага. Все, бачите, ми його не можемо проапдейтити. А захайдити ми можемо цю? Наприклад, link worksheet object, наприклад, ми хочемо там open, да? І воно каже все. А можемо якось хайдити оці прев'юшки в самому Excel, так щоб вони начебто лишались, але не заважали на прев'юшки які? Ну, графік оцей. Ми можемо його якось захайдити, щоб його не було видно на таблиці, але він фізично якби існував. Його просто треба створювати в іншій вкладці. Навіщо його створювати? Навіщо його файлі? Навіщо? Ні, ну в іншому файлі я б не радив, а краще там дані тримати в одному файлі, це краще. Ні, дані в одному, графік в другому, а PowerPoint в третьому. Ну, я б так не радив, все ж таки. Будь-які розрахунки тримайте в одному файлі, демонстрацію там в іншому файлі. Да, тобто це, ну, це зручніше. Якщо ви хочете зробити просто, є такі штуки, наприклад, якщо у вас там ціла презентація в PowerPoint, і ви під неї підтягуєте якісь там графіки та таблички, роблять дата-паки. Наприклад, просто окремий Excel-файл, в якому дані вписуються даними, просто не формулами, і виводяться на графіки. Це просто дуже корисно, коли ви хочете щось показати, і ви не знаєте, яким чином це зробити. Да? Тобто з Excel експортувати дуже зручно. Тут, я думаю, зібрала стосовка, яка знає, просто шукає легший інструмент. Ну, це, наприклад, це дуже легкий інструмент, насправді. Да? Оновлення, бо воно його дуже, дуже легко оновлювати. Якщо у вас постійно дані змінюються, ви їх просто переформатовуєте, якби, і вони автоматично переформатовуються там. А в якийсь JavaScript ми можемо передавати дані з Excel? Ну, JSON він може сформувати? Ну, це я вам не скажу. Я, на жаль, не кодер тут. Мені тяжко це. З точки зору там, базових штук по Excel ми закінчили. Зараз ми перейдемо до того, яким чином це тепер використати для того, щоб зробити свій такий фінансову модель невеличку. Я думаю, що ми, напевно, зробимо якісь 5 хвилин перерви. Бо я так бачу. Хтось втомився, хтось взагалі пішов. Давайте 16:45 ми почнемо. Я думаю, я постараюсь, щоб ми це зробили за 45 хвилин. В принципі, там не так багато інформації, скільки насправді вашої домашньої роботи, якщо вам цю модель треба буде робити. Так, тому
все ж таки хтось знає, як можна ці от, формули з російської на англійську, щоб встановлена російська версія. Як їх що ну, щоб формула англійськими це написати. Просто писати, воно має нативно підтримуватись англійською, ні? Google. Ні, ну язик доставлять нам. На сайті Microsoft. Щоб встановлювати цей язиковий пакет, а language pack, якщо встановлювати. А, language pack, походу. Ну, воно типу на language pack підв'язується. Але якщо це home edition якийсь там, типу, то там без варіантів. Або ще як варіант, в кого встановлений language pack, спробувати відкрити ці документи, якось перезберегти під іншою мовою. Може воно поміняє форму. Ні, ні? Так само ламає. Ні, зразу. Ну це в Microsoft треба спитати, до речі, цікаве питання. Що це саме? Коли вже план. Будемо сьогодні нормально писати, то бізнес. Це будемо Canvas писати. Вже нормально зробимо. Вже нормально. Можеш включатись, тут ще один вихід. Але це буде на 5 ампера. Зачем тебе USB? А тобі шнурок робити? А, чекай, на. На так. Ну тільки з цього боку покласти. Як життя? Проспав сьогодні. Хоч бери просто звідси нікуди не йдеш.